України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Руський мір звільнив від усього. Історії мешканців Нікопольщини з перших вуст. Працюватимуть навіть у темряві. У Дніпрі готують котельні та станції водовідведення до ймовірного блекауту. Гірлянди і кульки в салоні, а за кермом – по-святковому вбрані водії. Електротранспорт Дніпра перечепурився до Нового року. Миколай іде, Різдво веде. У театрі опери та балету у Дніпрі показали різдвяну виставу. Про це та інше більш детально. Ворог все трощить і нищить практично щодня. Лише два дні тиші випали Нікопольщині за останні 5 місяців, і громади знову під прицілом російських окупантів. Вони підступно обстрілюють мирне населення та цивільну інфраструктуру, прикриваючись енергоблоками Запорізької АЕС. З градів та важкої артилерії кожної ночі випускають щонайменше з півсотні снарядів. Не стала винятком і сьогоднішня ніч. Росіяни поцілили по 3 громадах – Нікопольський, Марганецький та Червоногригорівський. В результаті там були зруйновані і пошкоджені житлові будинки, автівки, лінії електропередач та магазини. Про руський мір з перших вуст – наш наступний сюжет. Ворог продовжує тероризувати мирне населення Нікопольщини з боку тимчасово окупованого енергодара. Гатить по житлових будинках вночі, коли люди відпочивають. Найбільше страждають території поблизу Каховського водосховища. Снаряди, що летять з СРСЗВ та важкої артилерії, руйнують оселі і транспорт місцевих та інфраструктуру. Під час одного з таких обстрілів постраждав в будинок пані Анжели Червоногригорівської громади. Російські снаряди потрощили дах, вікна. Дім побудував її батько. Вона тут виросла. І від того, каже жінка, дуже боляче. Те, що було тут на дворі, до утра ніхто не бачив. Не могли вийти, тому що заблокірована була двері, її вигнуло. Дві двері прошило металічних снарядами, дві товсті металічні двері, це не тонкі, це не квартирні двері. Всі животні живі, всі коти були в хаті, собака убіжала, слава Богу. Хорошо, що вивалився забор і він змог уйти. Пані Олена, чий будинок також неодноразово страждав через російські обстріли, каже, найнеприємніше – це відчуття безпорадності та повної безвиході, коли твій будинок починає ходити ходуном. Нам зазвичай собака дає, вона дає знати, що щось прилетить. І вона в цей день була взагалі не при собі, тому що навіть я, відчуваючи, що прилітали дуже близько, встала з ліжка і одяглася. Це перший раз за все время. Я ніколи не думала, наскільки важливе життя. А от ми живі і слава Богу. А цей будинок в Червоногригорівській громаді росіяни зруйнували вщент. Снаряд впав просто посеред подвір'я. Пані Тетяна, не стримуючи сліз, розповідає, купили його 13 років тому. Мріяли про затишну родинну оселю, будували плани. Строїли все своїм трудом, наживали. Купили дом, полурозрушений дом купили, все самі робили. От, русский мир прийшов, освободил от всего. Зруйновано все, як бачите. Хата, времянка, двор, машина. Ми будемо тут жити, ми нікуди не уїдемо. Ми будемо відстраювати. Практично щодня під ворожими обстрілами й Нікополь. За останні 5 місяців через російські снаряди в місті загинуло 11 людей. Понівечені та зруйновані майже 2,5 тисячі будівель. Були дуже потужні вибухи, ну десь я 6, це я точно нарахувала. Ми з дитиною спали в залі, роз'їхався диван, все, що на журнальному столику, все злетіло. Я думала, що це прильот в мою спальню. Першими на місця прильотів зазвичай прибувають рятувальники. З липня, відколи окупанти гатять по мирному місту, не припиняють дивуватися цинічності ворога. І щоразу їх вражають масштаби руйнувань. Якщо є інформація, що є люди, будемо копати, поки не знайдемо. І їдеш і молиться, щоб не було дітей. Це як до чого не привикнеш, ну, аби не було дітей. Ну, слава Богу, не було ще такого, щоб ми діток доставали. Періодично ворог атакує градами та ураганами і місцеві медзаклади. Влітку росіяни прицільно обстріляли станцію переливання крові. Її роботу вже відновили і навіть придбали нове устаткування. Прилітає також у нікопольські школи, дитсадки. Ворог руйнує лінії електропередач, зупинки та місцеві підприємства. Після кожного обстрілу, якщо пошкоджені або електрика, або газ, або там
дорожне покриття, то необхідні служби виїздять зразу. На завтра відкладати не можна. Завтра можуть бути і інші міста після обстрілу. Втім, попри ворожі атаки і потрощене житло, нікопольці не поспішають виїжджати з рідного міста. Дехто навіть повертається з чужини. У Нікополі працює вся критична інфраструктура, бізнес. Відкрили також 15 пунктів незламності. Алюна Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпро передало військовим на фронт 20 комплектів нічних водіїв. Це вдосконалені окуляри нічного бачення, що дозволяють бійцям пересуватися у темряві, не вмикаючи фар. Нічних водіїв створили дніпровські винахідники. Вони поєднали приладдя і складники виробників різних країн. Розробники кажуть, довго працювали, аби реалізувати задум, щоб і кріплення підходило, і живлення було різноманітним. У пристрій також вбудували регульовану інфрачервону підсвітку. Це дає змогу бачити на відстані кілька десятків метрів. Для медиків, які ночі їдуть евакуювати поранених хлопців, то прилад нічного бачення – це дуже гарна штука. І між позиціями двигаються хлопці і переїжджають, тому треба побачити, що і ДРГ є, які ставлять засоби мінірування, треба їх побачити. Це можна, цей прибор можна побачити. Коли я кажу про систему нічний водій, це також наша разом з оборонцями спільна розробка. Ми і далі будемо креативити, далі будемо придумувати все необхідне, щоб нашим хлопцям допомогти. У грудні у нас це був такий дуже насичений місяць, і ми працювали над технологією вдосконалення наших зенітних гармат. Ви пам'ятаєте, що ми встановили тепловізійні прицели, планшети, старлінки на вже передані вантажівки для Збройних сил України, для ППО, для ТРО. Врятує не один десяток життів. Сучасний реанімобіль поповнив автопарк служби екстреної медицини Дніпропетровщини. Машина випущена цьогоріч та оснащена новітнім обладнанням. Зокрема, дефібрилятором і кардіографом. Зручні у використанні також каталка та крісло для транспортування сидячих хворих. Карету швидкої придбали за благодійні внески, зібрані на національній платформі «United24». Цей автомобіль може поновлювати життя. В ньому є апарат штучної вентиляції легенів для довготривалої вентиляції, для довготривалого евакуювання чи транспортування хворого, постраждалого, пораненого. У державі, безумовно, реанімобілі є, але вони потребують оновлення, потребують освіження, потребують необхідні нові реанімобілі. Тому цей реанімобіль буде дуже в нагоді для саме для сьогоднішніх потреб. Лікарі Дніпропетровщини отримали товарів медичного призначення на суму понад 64 мільйони гривень саме від United24. Вони надійшли у 47 лікарень. Це ШВЛи, це монітори пацієнтів, це операційні ліжка, а також це мобільні рентгени. Наразі ми отримали новий надсучасний реанімобіль. А легендарний британський рок-гурт Pink Floyd зібрав для українців 500 000 фунтів стерлінгів. Після 28-річної паузи в кар'єрі музиканти разом із лідером Boombox Андрієм Хливнюком записали пісню «Hey, hey, rise up! Hey, hey, розвеселимо!». Слухачі пожертвували 450 тисяч фунтів стерлінгів. Решту суми додали учасники Pink Floyd Девід Гілмор і Нік Мейсон. У соцмережі рокери повідомили, що гроші розподілять серед кількох українських гуманітарних організацій. Прем'єра відеокліпу на пісню «Гей, гей, розвеселимо» відбулася 7 квітня. Його вже переглянули понад 11 мільйонів людей. Гроші на підтримку України збирають по всьому світу. Долучився й американський військовий. Ветеран повітряних сил США Майк Лінквіст, щоб допомогти українцям та ЗСУ, спить на морозі. Він вирішив 17 днів ночувати на вулиці, щоб нагадати про війну в Україні та зібрати фінансову та гуманітарну допомогу. Колишній військовий проводить ночі в наметі в місті Фарго Північної Дакоти. Уночі температура там досягає мінус 20, а то й мінус 30.
30 градусів. Паралельно Майкл відкрив збір на зимове спорядження для українських бійців. Він закликав співвітчизників донатити чи приносити речі за списком до місць збору у Фарго. Партії відправлятимуть в Україну щотижня. Зазначимо, Лінквіст провів 9 місяців в Україні, налагоджуючи зв'язки з військовими та волонтерами. У березні 2022 року американець очолив волонтерську команду A-Team, до якої увійшли ветерани та волонтери з більш як 10 країн. Працюватимуть і у темряві. У Дніпрі готують котельні та станції водовідведення, аби вони забезпечували теплом та водою містян навіть в умовах блекауту. Одну з них обладнали генераторами, які для міста закупили ще після перших ракетних ударів. Котельня готова безперебійно працювати в автономному режимі понад 16 годин. І вже довела це на практиці під час останніх відключень, коли забезпечувала опаленням дві лікарні. З альтернативними джерелами живлення і міські станції. В прошлом году мы провели здесь огромную реконструкцию, мы установили современное насосное оборудование, мы установили здесь низкочастотники. Это позволило порядка от 30 до 45% снизить расход электроэнергии. Кроме этого, мы дополнительно приобрели генератор. Будем делать все для того, чтобы ни один объект критической инфраструктуры, даже в случае полного блокаута, не остался без электроэнергии, чтобы все жители у нас были и с теплом, и с водой. Кожен учасник на чомусь спотикнувся. Це результати радіодиктанту Національної єдності 2022. Цьогорічні переможці – 20 людей. 5 з них допустилися однієї помилки в тексті, 15 – дві. Знайшли і ляпсуси, і у роботах двох переможниць попередніх років – Галини Шури і Христини Гоянюк. Серед призерів і школярі. Загалом на перевірку надіслали понад 40 тисяч диктантів. 30 були в електронному вигляді, майже 10 тисяч у паперовому. Серед текстів були й 5 робіт, написані шрифтом Брайля. Нагадаємо, радіодиктант Національної єдності написали 9 листопада у День української писемності та мови. До нього доєдналися школярі й студенти, науковці та представники влади, лікарі й військові. В Україні і за кордоном, в окопах і укриттях. Твір письменниці Ірини Цілик «Твій дім» диктувала Ада Роговцева. Текст був про дім, який з 24 лютого для мільйонів українців умістився у валізу. Гірлянди, кульки та гілочки-ялинки у салоні, а за кермом вбрані по новорічному водії. Уже кілька років поспіль напередодні Нового року у Дніпрі прикрашають трамваї та тролейбуси, аби подарувати містянам святковий настрій. Цьогоріч електротранспорт не курсує у стабільному повноцінному режимі, зазначають УКП «Дніпровський електротранспорт». Але частину рейсів все ж оздобили у новорічній тематиці. Йдеться про технічні маршрути, які працюють зранку і ввечері. Одним з таких тролейбусів кермує справжня снігуронька. На кінцевих зупинках вона вмикає щедрик. Еду ще по своїм ділам, да, допустим, в заботах, хлопотах таке время. Их, это им придает маленькую радость, и они не упускают возможность подойти и сказать кондуктору или мне об этом, и у них появляется улыбка и радость на лице. Такой реакции мы не ожидали от людей, которые заходят, и они действительно рады. Ми підготували новорічні трамваї та тролейбуси, автобуси, які автобуси вже курсують містом. Трамваї та тролейбуси тільки у складі технічних рейсів. Саме новорічних. Ми маємо 3 автобуси, ми маємо близько 6 тролейбусів, вже тих, які повністю прикрашені та готові курсувати. Про Новий рік та Різдво з українськими традиціями та обрядами в Академічному театрі опери та балету Дніпра показали новорічну виставу.
Запальні танці та автентичні пісні під живий супровід оркестру та з яскравим українським вбранням. Вистава «Від А до Я» про українське. Актори за півтори години показали всю обрядовість святкування Різдва Христового та Нового року. Від Дня Святого Андрія до Водохреща. Народні танці підкреслювали колядками та щедрівками. Яка вона? Новорічна містерія від ансамблю «Славутич» та які враження отримали глядачі, наша Ольга Величко розказує. На сцені останні приготування. Налаштовують світло, прогон хореографії, вокалісти розпівуються. Хочеться, щоб було справді диво, щоб люди трошки відволіклися від страшної дійсності, скажімо, щоб люди були все-таки, отримали якесь задоволення. До початку лічені хвилини. Чи борються із залаштунками, готуються артисти балету. Думаю, ніяка війна нам не помішає зробити і глядачів, і дітей щасливими. На виставу вже з нетерпінням чекають і глядачі. Серед охочих поринути у різдвяну казку і малеча, і дорослі. Деякі навіть надягли українські аксесуари. Це бабушкина хустка. Прабабусіна хустка. У дітей забирати свято не можна, тому от такими виставами, якимись локальними заходами. І дуже приємно, що це українська саме традиція, тому що нам треба підтримувати своє, нам треба дітям доносити своє. Виставу «Миколай, де Різдво веде» готували 2 місяці. Хоч цей сюжет ансамбль «Славутич» показує вже 5-й рік поспіль, цього разу після десятків репетицій та прогонів у сценарій внесли декілька родзинок. Це новорічна феєрія, яка починається від Святого Андрія, наших свят народних, і до Різдва Христова, і до Василя, до Хрещення. Мені хочеться сказати про митрополита Донецького, Маріупольського Сергія, який прийшов до нас на концерт. І я дуже вдячна, що вони люблять народне творчество, і вони сьогодні у нас. На жаль, більше людей не знають. Вони знають, що да, то свято є, то воно. А яке воно, як воно святкувалося, які були традиції. Ми так змогли цей спектакль, щоб це було і цікаво, да, і щоб не було скучно. А ще цього року новорічну різдвяну містерію показують вперше на великій сцені та вперше з великими декораціями. Новорічного настрою та магічної атмосфери додають автентичні колядки та щедрівки. За півтори години на сцену вийшла понад 100 акторів. До різдвяної казки долучились і 2 дитячі колективи. І ось вона, родзинка вистави – явлення Янгола разом зі святим Миколаєм-чудотворцем, а з ними і голуби, як символ свободи та миру. Вистава пройшла на одному диханні, діляться глядачі. Така масовість людей, така масовість дітей. В кінці мене вже сльози виступили, тому що ми тут сидимо, дивимося, маємо можливість, да, наш папа захищає, всі воїни нас захищають. А взагалі, от наша культура, оці костюми, от, боже, оці дітки, які там просто. Я не знаю, я так от з відкритим ротом дивилася, а в мене мурашки по спині йдуть. Враження чудові, дуже концерт сподобався, вразили моє серце, дуже круто співають, мені дуже сподобалося. Слава Україні! Колектив ансамблю «Славутич» сподівається, вистава подарувала всім віру в дива та добро. Актори впевнені, наступну різдвяну виставу показуватимуть вже під мирним українським небом. Ольга Величко, Олег Родіонов та Ярослав Засоба. Open News. Телеканал відкритий.
подарувати позитивні емоції попри все. У дніпровському метро влаштували свято для дітей переселенців та захисників. Маленьких дніпрян і гостей міста розважали виступами творчих колективів, конкурсами, вікторинами. Подарунками стали українські книжки. Під час свята презентували й спеціальні ялинки в горщиках. Їх закупили на кошти, зібрані завдяки проєкту «Здай макулатуру, подаруй новорічне диво дітям». Благодійна акція тривала з 2 по 19 грудня. Макулатуру збирали в університетах, школах, закладах позашкілля. Збирали вторинну сировину для того, щоб її потім здати на переробку і за це отримати кошти. І на ці кошти ми закупили ці ялинки в нашому ботанічному саду, 60 ялиночок. Вони всі у горщиках. Вже 28 числа всі разом і діти Дніпра, і в цілому діти України підемо висаджувати ці ялинки в одному із парків нашого міста. Буде створено таку алею, щоб дітки, які виростуть за декілька років, за багато років, могли повертатись до Дніпра і згадувати, знаєте, от те тепло, те ставлення, з яким прийняли у Дніпрі, згадувати про своїх нових друзів. До святкового столу чи просто до чаю в затишні зимові вечори під ковдрою. Різдвяні пряники. У кожної господині свій рецепт смаколика. Та об'єднує їх аромат та новорічний настрій. Наша Вікторія Вахрушина підготувалась до свят заздалегідь і готова поділитися рецептом різдвяної випічки. Тож дивіться і занотовуйте. У середньовічній Франції та Англії лицарі отримували такі ласощі на вдачу в турнірах. Тоді ж існувало повір'я. Жінка, яка з'їсть пряничного чоловічка, вийде заміж. А з початку 19 століття, після виходу казки братів Грім, Гензель і Гретель, чи не в кожній хаті пахло пряними смаколиками. Солодкі чоловічки, імбирні сніжинки з білою глазур'ю та інші пряники можна приготувати і в себе на кухні. Це вдалий подарунок для дітей, рідних та друзів на новорічні свята. Для приготування нам потрібні борошно, яйце, сода, оцет, мед, вершкове масло та цукор. А ще подрібці меленого імбиру, кориці, перцю та гвоздики. Першим етапом ми додаємо вершкове масло, мед, цукор та спеції. Все це потім ставимо на водяну баню. Помішуючи масу, розтоплюємо її на водяній бані на помірному вогні до розчинення цукру. Поки ми не будемо втрачати часу, поки розтоплюється наша маса з вершковим маслом, ми зіб'ємо одне яйце, потім погасимо соду оцтом і все це з'їдаємо. Гасити соду оцтом не обов'язково, але це збільшить їх термін придатності та зробить їх більш пухкими. Потім до розтопленої суміші додаємо взбите яйце та соду з оцтом. Усе перемішуємо на помірному вогні. Тісто має трохи піднятися. Зараз до чаші міксера ми додаємо частину борошна, потім додаємо в нашу готову масу на водяній бані, перемішуємо на першій швидкості, потім додаємо, залишившись борошно, і замішуємо повністю тісто. Якщо немає вдома комбайна, то це можна зробити в зручній великій чаші і в 2 етапи добавлення борошна це замістити. Важливо перемішати до однорідної маси, аби не утворились грудочки. Наше тісто готове. Тепер ми його будемо перекладувати у харчову плівку для дозрівання у холодильнику на 5 годин. Поки тісто дозріває у холодильнику, переходимо до найцікавішого етапу – приготування глазурі. Для цього нам потрібні такі інгредієнти – цукрова пудра, яйце та лимонна кислота. Всі інгредієнти змішуємо та збиваємо міксером до утворення білої глазурі. Готовий суміш перекладаємо в кондитерський мішечок. А тим часом наше тісто вже дозріло, 5 годин минуло і ми можемо починати вирізати наші прянички. Тісто потрібно розкатати не дуже тоненько і не перебільшити з товщиною його, для того, щоб у нас вийшов потім добрий малюнок на ньому. І це для того, щоб воно не зламалося, доки будемо переносити на деко. Ялинка, сніговик, рукавички, ну і звичайно ж символ прийдешнього року – кролик. Вирізаємо пряники і паралельно прогріваємо духову шафу до 180 градусів. Готові пряники ставимо в духовку та випікаємо 10 хвилин. Аромат Василя стоїть неймовірний. За 10 хвилин прянички піднялись та підрум'янились. Дістаємо їх, даємо трохи охолонути і фантазуємо над декором. Наші пряники готові, залишаємо глазур застигати і можемо вже коштувати їх. Бажаю вам смачних свят!
Спробуйте і ви. Різдвяний пряник легкий у приготуванні, і він один з найулюбленіших смаколиків як дорослих, так і дітей. Такий десерт точно подарує вам настрій і наповнить оселю ароматом свят. Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». А дружина американського дипломата Веліда Кент із символу Нового року створила український символ незламності. З імбирного печива жінка виготовила Азовсталь, Маріупольський театр та Маріупольський пологовий будинок. Він має площу понад 3,5 квадратних метри. Майстриня детально продумала і зобразила промислове підприємство та фігурки українських захисників, які майже 3 місяці стримували там окупантів. Поряд американка відтворила розбомблений театр, де російські снаряди вбили сотню мирних жителів, і міський пологовий будинок, де постраждали породіллі. Цим пряником, будиночком Веліда Кент намагалася донести усвідомлення тривалої боротьби, що веде Україна, і свято народного духу, навіть серед втрат і жаху. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Тримаємо стрій! Ми – мужня країна, Україна!